Нині військовослужбовець 123-ї бригади територіальної оборони Олександр із псевдомєх, колишній заступник Миколаївського міського голови, а потім радник гендиректора Миколаївської теплоелектроцентралі. Одразу мені стало зрозуміло, що я залишаюсь захищати батьківщину, а сім'ю підготовив до евакуації. Офіційно на службі у бригаді чоловік з вересня 2022 року. Весь день він розписаний, як тому і має бути у командира взвода, яким я зараз є. От, тому весь мій день – це робота з особовим складом, виконання поставлених бойових завдань, виконання бойових розпоряджень. Олександр говорить, будучи цивільним, ніколи не міг уявити, що люди з абсолютно різних сфер діяльності можуть так злагоджено працювати у війську разом. В бригаді ТРО зібрані люди, які мають за своїми плечима досить великий життєвий опит, і він не пов'язаний з Збройними силами. Не був пов'язаний зі Збройними силами. Тому виконання завдань вони підходять більш творчо. Для них важливо не процес виконання, а результат, тому що вони всі налаштовані на результат, оскільки кожен з них був або бізнесменом, або управлінцем, або викладачем. І для цих всіх категорій людей важливий результат. Тому мені, наприклад, я теж до війни не служив в армії, і мені з ними легше, тому що ми розуміємо один одного, ми спілкуємося однією мовою. Влитись у військову справу було неважко, говорить Олександр. Я прийняв нові правила гри, я зрозумів, як це працює, і просто прийшовши звичайним солдатом, почав виконувати поставлені завдання і почав робити ту справу, заради якої я сюди прийшов. Тому особисто мені не було важко, мені ще дуже, напевно, повезло з колективом, в якому я опинився, всі хлопці дуже досвідчені, дуже порядні і дуже підтримували усіх, хто приходив з цивільного життя до війська. Про плани на майбутнє та чи повернеться до державної служби Олександр говорить. Головне спочатку – перемогти у війні. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.